Подивіться. Так, у Полтаві реєструють тисячний шлюб за добу. Запрошую вас своїми підписами скріпити ваш шлюбний союз. Це 24-річний Шахран, а це його дружина 23-річна Лейла. Познайомилися ми в мережі інтернет, написав мені, думаю, напевно, не серйозно все це, а я чекала одного єдиного на все життя. І потім прийшов час, я їхала в аеропорт, ми з ним перший раз там побачились, а потім вже так склалося, що цей чоловік став сенсом мого життя. Вони знайомі півроку. Шахран з Грузії, Лейла з Полтави. Знаєте, така українська традиція, хто найбільше відламає, той головою в сім'ї буде. Пригостіть цим хлібом один одного. Наречена пояснює, чому вирішила дружитись за добу. Тому що мій чоловік проживає в межах кордону в Грузії, тому мене забирає і увозить в далекі страни. Житиме подружжя в Грузії, на батьківщині Шахрана. Туди відлітають за тиждень. Шлюб за добу передбачає реєстрацію відносин за спрощеною процедурою за 24 години. В області така послуга у двох містах – Полтаві та Кременчуці. Ми розпочали діяльність в рамках цього пілотного проєкту в 2016 році. Він взагалі започаткований, від початку був для того, щоб мешканці окупованих територій, учасники антитерористичної операції могли швидко укладати свої шлюби. Вартість послуги по Україні абсолютно різна, залежить від фантазії наречених. Стандартно в вартість послуги входить державне мито – 85 копійок, платні послуги, які пов'язані з державною реєстрацією шлюбу, і беззаперечно це послуги, які бере організатор. Проект реалізується у 58 населених пунктах України. За словами Ірини Дубиківської, в Україні таких шлюбів зареєстрували майже 70 тисяч. Ігор Ізотов та Юрій Дубіневич. Новини ЮА Полтава.